Без колядок та ялинок, але головне, під українським прапором жителі Новогригорівки на Миколаївщині вперше зустрічали Різдво за календарем західного обряду, тобто 25 грудня. Село одне з найбільш зруйнованих в регіоні. Через інтенсивні бойові дії майже всі будівлі там розбиті. Відновити свої оселі змогли лише декілька родин. Чим живуть люди у Новогригорівці і як зустрічали першу зірку? Репортаж Марини Михайловської про це. На стіні великий прапор України, на столі маленька штучна ялинка. Діти чекають на волонтерів з подарунками в колишній трапезні сільської церкви. Тепер це єдине приміщення, де жителі Новогригорівки можуть зібратися. Вони тут шпаклювали самі, фарбували, щось завішували, тому ми привезли гірлянди, бо світла тут немає, на жаль. І ми тому привезли гірлянди, які на батарейках. До розбитої Новогригорівки повернулися вже 26 дітей, менше половини, ніж було до війни. Замість школи – руїни, тому учні на дистанційці. Розваг в селі для них, кажуть, небагато. Ми зараз підемо, може, гуляти куди-то до клубу, до майданчику. Волонтерів тут діти чекають з нетерпінням. На різдвяні свята їх відвідали постійні шефи з Миколаєва. Привезли новорічні декорації та подарунки. Святкові набори змогли зібрати завдяки українським та іноземним спонсорам. Такі тяжкі часи, їм потрібно дійсно пам'ятати про те, що є казка, є мрії. Святкові дні дуже під час війни іноді печальні, тому що проходить війна на даний час і потрібно допомагати нашим Збройним силам. Але все-таки волонтери нам допомагають, як людям, і дарують нам такі подарунки, щоб ми отримували якусь радість. До війни в Новогригорівці на різдвяні свята завжди гучно колядували. Тепер вулиці порожні, кожен будинок пошкоджений, відбудуватися змогли одиниці. Немає цього святкового настрою, просто через те, що ще продовжується ця війна і вона не закінчується. Ми досі чуємо вибухи, зараз тихенько, але десь днем і ночі ми це чуємо. Стріляють, вибухає. А в цій хаті чи не єдина на всю Новогригорівку ялинка. Пані Ірина каже, поставила для маленьких онучок. Так захотів її чоловік військовий. От мені в душі було неприємно. От відчуття неприємно, що там хлопці на війні, а ми вроді як будемо святкувати. І він сказав так. Я пішов раді того на війну, щоб ви там святкували, ялинку ставили. Але повноцінні святкування, каже жінка, будуть після перемоги і сподівається, що вже наступне Різдво, 24 грудня, зустрічатиме в колі великої родини і друзів за всіма українськими традиціями. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».